Ну і далі до резонансу, з якого почався рік. Мукачівці шоковані зростанням рівня злочинності в місті, обурюють громадськість і регулярні повідомлення про вбивства, напади на людей та крадіжки. Боротися з цим покликана національна поліція і протилежна сторона. У місті є й муніципальна міліція, яка мала б доглядати за законністю. Однак, протягом минулого року ми розповідали про чимало гучних справ, коли представники муніципальної міліції, фактично Мукачівської міської влади, програвали в судах. Бабусям, яких ті незаконно штрафували за реалізацію вирощеного вдома. Коли Львівський апеляційний суд визнав справи муніципалів проти підприємців також незаконними. Мукачівці кажуть, чомусь ні міський голова, ні провладна більшість не бачать цього. Вони своїми діями підтримують свою ж міліцейську структуру, вливаючи щораз більше коштів платників податків на її існування. Ну і декілька цифр для порівняння. У 2016 році муніципальна міліція Мукачівцям обійшлась 2 мільйони 324 тисячі гривень. У 2017 році вже у 5 мільйонів 670 тисяч гривень. І у 2018 році у 7 мільйонів 97 тисяч гривень. Ну і зараз увага, оскільки обходиться підтримка правопорядку в місті та допомога національній поліції. Простіше кажучи, наскільки Мукачево підтримує правоохоронців та допомагає тим, хто насправді бореться зі злочинністю та опікується безпекою містян. У 2016 році на цю програму міська рада виділила 150 тисяч гривень. У 2017 році – 0 гривень, 2018 рік – 0 гривень. Цікаво, невже влада міста так боїться конкуренції від бабусь, які продають городину? Невже ці продавці та підприємці, які наповнюють бюджет Мукачева, і в якому, до речі, ніколи не було стільки грошей, як зараз, заслужили на те, щоб на боротьбу з ними виділяли мільйони гривень? Невже торгівці з тротуарів можуть стати на заваді великим торговим мережам міста з мільйонними прибутками? Чому тим, хто ловить та бореться зі злочинцями, на профілактику безпеки та правопорядку в місті, де хизуються мільярдним бюджетом, виділяють цілковитий нуль? Це очевидно, так живемо по-новому. Наші журналісти про все це у світлі жахливих резонансних подій, тож чи насправді безпечно в Мукачеві? Далі, мої колеги. Звістка про вбивство 27-річного юнака в Мукачеві сколихнула громадськість не тільки міста, а й Закарпаття. Хлопець помер на другому поверсі сходинкової клітинки ось цього будинку на вулиці Шандора Петефі після численних ножових поранень. Трагедія сталася 5 січня майже опівночі. Михайло, так звали загиблого, помер на руках у матері. Таку інформацію оприлюднили ЗМІ та соцмережі. Варто додати, ніхто із сусідів так і не вийшов до потерпілого. Зарізали, збили. А хто в них ще не чути? Якби було у мене, у нас в під'їзді, то можна так, але так вночі чули, там люди, ніхто не відкрив, не допоміг. Байдуже все віднеслися до цього. Можна забезпечити трохи це все. Більш того, двері відкриває, хто хоче. На жодному під'їзді немає ні кода, нічого. У нас взагалі немає замку. Сталася біда. Зарізали чоловіка, коли я вже слышу через людей. Я вам скажу, що ніхто ночі ні з міліції, ніхто не їздить і не контролює нічого. Аж світа немає ніде. Сумнівним інцидентом відзначився не тільки мікрорайон Черемшина. На літню жінку напали у одному з під'їздів багатоповерхівки Мукачівського мікрорайону «Пентагон» та зірвали золоті сережки. І це не єдиний випадок, коли активізувалися правопорушники на період різдвяних і новорічних свят. Тут так само мешканці сусідніх квартир та будинків нічого не чули та не бачили. Перший раз чую, що напала на жінку. Я не боюся нічого абсолютно. Я відкриваю двері, в мене якраз нічого просто. Я по вулицям я вечором не ходжу. А це мікрорайон Паланок. На автобусній зупинці натовп людей. Скористалися моментом, аби спитати, чи відчувають себе у безпеці на вулицях міста. Я вечором не ходжу. Ну, звичайно, вночі ліпше не ходити. Вийти на допомогу я не можу, тому що я нічого не вдію. Але якусь допомогу би, звісно, визвала. Обурені підвищенням рівня злочинності й жителі мікрорайону Росвигово. Дуже страшно ходити по вулицям. Діти мотаються, п'яні, взагалі подростки ходять. Коло ідеала, взагалі, якщо йдеш вечором, страшно, навіть в аптеку страшно зайти. Страшно. Если хожу с пулеметом, неплохо бы, чтобы вот там люди ходят, вот там, чтобы там освещение было. Освещения нету. Вот. И милиции вообще тут не видно. Практично такі ж проблеми озвучили і жителі мікрорайону Підгоряни. Лишній раз подумаємо, перш ніж відпускати кудись увечері. В день, то я думаю, нормально буде, а ввечері, мабуть, супровід будемо робити. Та ми по ночі не ходимо, так віме, як є. Мали будинь, а вечором я нігде ще в магазині не була. Ну менше, або все одно я йшла в аптеку, страшно йти.
Ну, страшно йти, тому що світла немає. Аби на власні очі переконатися, чи насправді світло і безпечно містянам, проїхалися нічними вулицями Мукачева спільно з депутатом міської ради Юрієм Кравчуком та головою міської організації РПЛ Володимиром Шубцем. Тільки стемніло, о 17:30 вирушили у мікрорайон Черемшина. Це, славнозвісно, з огляду з останніх сумних подій, вулиця Петефі. Поруч окружна, біля гаражів та ЗОЖ номер 10, всюди темно, жодного ліхтаря. Де-не-де на під'їздах багатоповерхівок світять лампочки. Далі попрямували у мікрорайон Паланок. До речі, виборчий округ одного з найбільш активних депутатів від єдиного центру через об'їзну, яка теж не освітлена. Якби не АЗС, поворот на вулицю Ерделі і не побачили б. Вулиця Олексія Гуртова теж темна. А міжквартальні проїзди між багатоповерхівками на вулиці Чернишевського взагалі не освітлені. Тут у потемках гуляють діти, розважаються як вміють. Треба мати добрячі нерви, аби не отримати інфаркт, побачивши у темноті такі обличчя. А це практично центр міста, вулиця Берегівська. Тут свідомі матусі своїх дітей тримають за руку. І не дарма, адже тільки-но знімальна група приїхала до будинку номер 28, роми підбігли з погрозами. А які хочуть тебе розбити? Подаш до ратушу і там розбию тебе морду, або черемю ти. Халява. Тварі! Кілька місяців назад ми поверталися з мешканцями округу, з вагітною жінкою додому, якраз по цьому двору, і нас побили роми. Депутат від цього округу каже, щодня чує звернення від жителів мікрорайону про подібні напади та погрози від ромів. Говорити про те, що нещодавно відбулося вбивство у місті, і говорити з цього огляду на безпеку. Звичайно, неосвітлені подвір'я при будинковій території, ті ж самі під'їзди. Навіть якщо світять, ми зараз у мікрорайоні три фонаря, але, на жаль, ми не бачимо, куди йти по цим калюжам. Наступна зупинка – вулиця Володимира Великого. Тут теж діти катаються у потемках на велосипедах. Видно кататися? Ні. То така, не дуже. Кому як? А як очікування? Нормальні на вулиці? Ну, не дуже. Десь я, десь нема. Не страшно вам уночі їздити? Ну, така, деколи є. Загалом у Мукачеві приблизно 500 вулиць. Якщо центральні більш-менш освітлені, то варто повернути у глиб мікрорайонів, і темнота – звична справа. От ми сьогодні проглянули, як же вміщаються мікрорайони міста. Дитячі садочки, магазини, школи. Ми сьогодні проїхали і побачили. Так хіба можна почувати сьогодні, навіть я, як батько дітей, чи хіба я можу бути спокійний за онуків, як вони пересуваються по цьому місту? Ви ж самі бачили, нічого не видно. Люди йдуть, відсвічують дорогу собі телефонами, ліхтарями. Хіба це є безпека? Хіба люди, діти, та ви самі бачили, сьогодні діти там граються в повній темноті. Хіба це є безпека? Хіба так треба дбати про стан мікрорайонів? Складається таке враження, що влада діє трошки популістськими методами і дбає тільки про те, щоб створити видимість роботи. Але це не та робота. Це не є головним пріоритетом діяльності міської влади. Для мешканців міста саме головне – це дах над головою, щоб в стелі не капала вода, стан під'їздів, прибудинкових територій, вулиць, освітлення прибудинкових територій. Можливо, це саме головне – горяча або холодна вода, водовідведення. Але ж ніяку чергу не освітлення ратуші, освітлення замку, на який з міського бюджету виділяються великі кошти. Так, це добре, коли наше місто гарно виглядає. Але гості приїжджають і від'їжджають, а ми тут живемо. Підсумовуючи, більшість осіб похилого віку просто не виходять ввечері з дому. Діти та підлітки страху не мають, тому їх без нагляду дорослих не відпускають. А от молодь та люди середнього віку занепокоєні станом злочинності і наполягають на посиленні контролю за безпекою на вулицях міста. Наші функції з метою забезпечення порядку входить перевірка осіб, перевірка транспортних засобів, реагування на виклики відповідні. Інспектор патрульної поліції каже, за добу у середньому по Мукачеву до 25 викликів. Здебільшого з причин керування транспортним засобом у нетверезому стані, ДТП, дрібні крадіжки та сімейні сварки. Варто додати, мандруючи нічним Мукачевом, жодної машини патрульної поліції ми не зустріли, як і не побачили ввечері жодного муніципала.
Щодо міської, у нас нема, є муніципальна поліція. Міліція, яка також відповідає за громадський порядок на території міста. Патрульна поліція і відділ поліції, який вже виїжджає на звернення громадян. Виділяємо гроші на муніципальну поліцію, досить немалі гроші. Мені здається, що це не дуже ефективна робота. На жаль, ніяких ефективних дій з їх сторони наші мешканці не бачать. Крім, я вже не раз повторювався, крім конфліктних ситуацій, діями цієї структури показує, що наші мешканці повністю не довіряються в цьому комунальному підприємству. Коли постає питання до них, чому у нас збільшуються такі жахливі випадки, як розбій, порушення правопорядку нашими окремими мешканцями, порушення правила дорожнього руху, то у них завжди є чітка відповідь. Це не наші функції, вибачте, ми повинні займатися зовсім другим. На жаль, займаються, ви знаєте чим? Ну, розганяють мешканці похилого віку, які біля базару торгують. Нагадаємо, фінансується комунальне підприємство «Муніципальна міліція» з міського бюджету, тобто з коштів платників податків, нас із вами. Так, у 2016 році на цю структуру виділили 2,3 мільйонів гривень, у 2017-му – 5,6 мільйонів, а на 2018 рік – понад 7 мільйонів гривень. Тим часом на програми підтримки поліції мер та депутати не виділили ні копійки. Виникає питання, невже міській владі не цікава безпека жителів? Я думаю, що пересічний громадянин не знає різниці між муніципальною поліцією і такою поліцією. І я не знаю, чесно. Ні, не почуваємо безпечно. Ну, ні, не почуваємо взагалі безпечно. Якщо там бабка, яка то стоїть з гробиною, може немає грошей заплатити на базарі? З огляду на ту ситуацію я не ходжу вночі. На даний момент більше так в день. Звісно, що неправильно. Треба виділяти всім гроші. Я би хотів зупинитися на фінансуванні вже у нас популярної такої комунального підприємства, як муніципальна міліція. Якщо брати тільки за 2018 рік, то ці кошти складають 7,1 мільйон. Ви можете собі представити, це немалі кошти, де фінансується чітко тільки заробітна плата, а тепер іще більше вдивило 338 тисяч вони передбачили собі для закупки якихось камер. Я не розумію, для чого це все робить, для яких камер. Куплено автомобіль, як написано на ньому, швидке реагування. Я не знаю, на що вони реагують. На те, щоб бабка принесла молоко? Ну, це серйозне реагування. Я вважаю, якщо б влада наша підходила більш раціонально до використання бюджетних коштів, то вони б в першу чергу могли б затвердити програму, якої немає у 2018 році, на підтримку нашої національної поліції. Виникає питання, я як виборець, як мешканець міста, задоволений чи незадоволений станом справ і діями міської влади? Безумовно, що ні. Є закон про місцеве самоврядування. На превеликий жаль, мало хто читає цей закон і мало хто звертає увагу на цей закон. Є в ньому недоліки, але на сьогоднішній день цим законом керується міська влада і особисто в своїй діяльності мер міста. На превеликий жаль, знову ж таки, потрібно звернути увагу виборці, мешканці міста, чомусь проявляють велику активність під час виборів, але забувають про те, що потрібно здійснити контроль над діями влади після виборів і до виборів. Таким чином ми вибираємо, здається, слугів народу, управлінців, ефективних, менеджерів, а отримуємо панів та хазяїнів. Не потрібно ділити виборців на своїх і чужих. На жаль, на сьогоднішній день провладна більшість в міській раді, а це представники ЄЦУ та партії угорців, голосують за ті питання, які, на думку влади, на сьогодні першочергові. А поки кожному свідомому мукачівцю варто подбати самому про безпеку своєї родини. Ну і в продовження теми попереднього сюжету. Те, що в місцевих скарбницях з'явились кошти, заслуга насамперед центральної влади. Адже завдяки фінансовій децентралізації міста, в тому числі і Мукачево, мають насправді великі кошти в бюджетах. А те, що так не по-господарськи ними розпоряджаються на місцях, то це, очевидно, неповага до людей, які і обирали місцеву владу та дали повноваження їй розпоряджатися народними грошима, як своїми заробленими. Ну, а про безпеку виходить, нехай думає кожен сам за себе.
Невже представники місцевої влади, до прикладу, в Мукачеві з муніципальної міліції зробили собі охоронну структуру? Принаймні про це запитують мукачевці.